Ми сьогодні очікуємо зібрання фракції, і на яке ми сподіваємось, буде запрошений кандидат прем'єр-міністр Володимир Гройсман, і з ним відбудеться відверта розмова. Ми зараз працюємо в надзвичайно напруженому темпі і готові 24 години на добу для зустрічі, для обговорення поточної ситуації, яка складається, до того, щоб приймати відповідні розумні рішення і рухатись далі. Позиція Народного фронту, вона є чіткою, зрозумілою і незмінною. Ми, як і 3 місяці назад, так і сьогодні, готові до будь-якого розвитку подій. Ми своєю роботою в парламенті підтверджуємо, що нам головне доля країни, а не окрема доля персоналій. Саме через те Арсеній Яценюк готовий передати владу в законний спосіб, а вже через те, що блок Петра Порошенка оголошував там останні 3 місяці, що вони готові хоч сьогодні забрати владу, показали неспроможність договоритися по основним ключовим питанням в Кабміні. Навіть по посаді прем'єр-міністра також є незрозумілі заяви з блоку Петра Порошенка. Тому всі зволікання – це саме з того боку, але навіть тут Народний фронт виступає на підтримку і допомагає їм у владнанні цієї ситуації. Ми сподіваємось, що найближчим часом всі питання будуть вирішені, і ми продовжимо ґрунтовну розмову в парламенті. Ми очікуємо його від президентської фракції блоку Петра Порошенка, що вони остаточно визначаться і внесуть відповідне подання в парламент. Саме тоді ми будемо мати 100% готовність для продовження і розблокування роботи Кабміну, парламенту і подолання політичної штучної кризи в Україні. Якщо ми не вирішимо цю політичну кризу, нас жде перевибори, а руйнівна буде ситуація, тому що ми бачили, що робив Опоблок, прийшовши до влади. І 16 січня, і вбивство на Небесної Сотні, це все знову повториться, але вже в геометричній прогресії. Ми не повинні цього запустити, перевибори будуть руйнівними для України. Тому ми будемо наполегливо працювати на стабілізацію ситуації в парламенті і в країні в цілому.